Спеціальні сили провели успішну операцію на південному напрямку, уничтоживши виявлену самохідну артилерійську установку 2С3 акація російських військ. Про це повідомляє інформаційна служба сил спеціальних операцій. Оператори 73-го морського центру сил спеціальних операцій на південному операційному напрямку виявили та ідентифікували добре замасковану ворожу самохідну артилерійську установку 2С3 акація. Спецпризначенці оперативно передали координати цільовому артилерійському підрозділу Збройних сил та точно націлили вогонь. Завдяки точним пострілам техніка противника була успішно знищена.